Слава Україні! Добро. Слава Україні! Петр Васильович, що вас сьогодні привело? Зрадницька позиція уряду і керівництва країни, які обіцяли хлопцям соціальні пільги, і не виконують. Те, що вони не дадуть, обіцяли, будемо брати. І брати тими методами, які підходять для нинішньої ситуації. Сьогодні що ви плануєте, як ви думаєте? Бачимо. Ще непонятно, так? Дякую. Первый автобус выезжать из автовокзала. Сейчас буду смотреть, что происходит. Полтава Щецин какой-то. Но выехать ему не дают. Да, что это такие, я не знаю, честно говоря. Не-не-не, большой, да. Представитель из автобуса вышел, просит, чтобы пропустили. Уговаривает, убеждает. Перед ним стоит Петр Ворона, Василь Ковальчук и остальные представители. Стоят на своем, не хотят пропускать. Давай. Це даної, так сказати, послуги, але цим питанням треба займатися. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, коли ми подивилися, то приложить все усилля владі, щоб виремонтувати, кажемо, профілактика, діагностика, щоб ребята були обезпечені всім необхідним. Написано, у вас є, і тепер ви будете, і ми на вас будемо писатися. Бо ви розумієте, ви є, о, тупорила, блядь, яке, є саме, яке саме більше є в цьому у вас. Якби то гроші не прийшли на касу. Если власть столько сам вовремя не выделила деньги, не придется материалом населения, это проблемы власти. Это месяца что? Я участвую в боевых дней, немає. Два, как это? В городах ты немає, что два. Кажут два, но я не... Так, что-то по-людски, наберите засады. Я назвала. Мы поддерживаем. Вы полдавшие? Мы люди, которые стояли, мы полдавшие туда, а потом создали громадскую организацию. Я еще являюсь заступником головы Народной Рады места Полтава. Осенью мы этого года открыли документы по рабочему органу, который был створен для проведения конкурса среди переводчиков по полтавской языке. Было выиграно, в 2014 году выиграл Кременчугский институт. А потом, благодаря тому, что произошла смена власти, ушел один губернатор, пришел другой губернатор, этот рабочий, победивший конкурс рабочий институт орган остался, а был проведен второй конкурс, который вызвал другого победителя. Незаконно. И при этом не скостил результат попереднего решения. И получается на сегодняшний момент два рабочих органа. Кременчуг, Кременчугский институт и компания «Полтава-Транс», которая зарегистрирована в КПЛА. На сегодняшний день представители компании «Полтава-Транс» являются супруга Сергея Ивановича Будка, который является керівником всех автовокзалов Полтавской области. Значит, потом эта компания «Полтава-Транс», рабочий орган, вошел в засновники компании «Полтава-Автотранс», где опять же все сотрудники «Полтава-Транс» стали засновниками «Полтава-Автотранс».
«Полтаватранс». Плюс сама компанія стала засновником «Полтаватранс», «Полтаватранс», «Полтаватранс». Слово «авто» втянули для этого. І документи собирають тепер здесь, на автовокзалі, хоча вони не должны здесь находиться, два разных рабочих предприятия. Когда мы задали сыну Будко, который Сергей Сергеевич является секретарем комиссии, которая проводит конкурс по всей области, где вы работаете официально, он работает и в компании «Полтаватранс», которая проводит конкурс по всей области, собирает документы рабочий орган, и в компании «Полтаваавтотранс», является там, я не знаю, каким-то ответственным лицом. То есть человек совмещает две работы. Одна, получается, работа как бы представляет интересы громады, а другая частный бизнес. И получается, депутаты областной рады попереднего скликання підтримали громадський, що сказали, да, действительно, это складовая, коррупционная, все хорошо. И губернатор. Валерий Анатольевич Головко поддержал. Но на сегодняшний момент наш любимый прокурор Попов Сергей Юрьевич и наш любимый первый заступник областной администрации Бесоцкий Валерий Андрей Анатольевич, они не видят. Нет, я вам сказал, что все так. Что после этого? Полтора тысячи километров. А вы мне сказали, что все однаковые. Чего вы бусы выпускаете? Нет. А вы так за справедливость боретесь, да? Кто такая у нас держава, так у нас крыши? Одного выпускать, одного выпускать. Балакает. Да. Я слухал вас. Да, я. Алло. Да, я слухаю. Питання. Ви отримували гарантійні листи чи ні? Ми нам ніяких гарантійних листів нічого не було, і перевізники про це також, наскільки я знаю, нічого не отримували. Питання в чому, що листів абсолютно ніяких не було. Перевізники до нас не зверталися, вони написали вимогу, щоб ми не продавали квитки, оскільки компенсації зараз ніякої не буде. Це в порядку. Ви розумієте, що... Олег Євгенійович, так що виходить? Я дурак знову? Чи Дудко дурак, чи хто? Ви мені сказали тільки що, що є гарантійні листи, дали вказівку. Підходить до мене Дудко, пропускає. Я не пропускаю автобуси. Тут такий образувався кіш козацький. І кожен вирішив. От питає Дудка, покажи, я буду просити на колінях хлопців пропустити автобуси. Але дай гарантійні листа з влади. Дудко каже, мене ніхто не попереджав, ніхто не давав і ніхто за мною не говорив. Розбирайтесь там між собою. Вони хочуть туди приїхати, скільки розбирати. Вони уїхали, оказывается, куда-то з епідемією боротися воздушно. Алло, ти кажеш, зараз будуть розбиратися. Ну так розбирайтесь. Олександр, извините, ви розговорили з Олегом Пругло, я правильно розумію? Да. Он обіцяв... Буквально до цього 10 хвилин дзвонив Пругло, сказав, що... Ми звернулися до громадян, які тут зібралися, учасники АТО, учасники подій війни в Афганістані, для того, щоб розблокувати рух, оскільки після круглого стола ним як заступником губернатора і губернатором були надані гарантійні листи для перевізників, гарантійні листи начальникам автовокзалів, і нібито все було вирішено. Тут зараз підходить начальник автовокзала пан Будко, який офіційно тільки що заявив, що йому ніхто нічого не давав. Мені прийшлося з'єднати їх із заступником губернатора, і вони тут довго не могли поняти, один чому він не отримав, а другий чому він медленно пише. Крапка. Ви дійсно ще не отримали письма такі? По крайній мірі, письма ніякого не приходило. Може, пошту відправили, то не було. Ну, тобто, на руках не було ніякого. 10 днів назад точно відправили. Так, я так зрозумів, Польщу через Пшемишин пішло, чи ще через Чецин. Міжнародний пропустіть, щоб люди приїхали. Останні перекривайте, пожалуйста. Ну, міжнародний треба випустити. Це міжнародний скандал буде. Ви розумієте, що це відносно... Дзвоніть Павлу, кажіть, що... А мене номера немає. Я дати вас... номер. Спасибо, не треба. Я за ваше слово. На сьогоднішній день. Один поїде, потім другий, потім третій, потім... А чому поїде? Нічого, так, нічого. Він каже, що у нього балон шипить. Він куди шипить? Хай шипить! Нічого там я не шипить! Як воно шипило, бо вже зірвався. Ну що? І той зараз каже, що я безплатно кажу. А зайди в автобус, він тобі скаже. Ну і все, пустай. Або нікого, значить. Я не хочу більше. Я не хочу більше мокрити. А якого хрена він сюди приїхав? Дітрики.
Він сказав, що він займається перевозками. Я можу не поставити. А тут вже він не перевозить. Наче з нього податки виплатили. Левий. Я бажу людей, а тепер вони будуть. Спочатку і мені в Ірині, що кожен перевізник отримав гарантійний лист. Начальник автостанції, чуть ли не під розпис, йому було доведено про те, що сказ відпускати по пільговим цінам, оскільки сьогодні-завтра обласна державна адміністрація розрахується. Після того я приглянув, дав трубку пану Будко, коли він до мене підійшов, з'єднав його з ним. Пан Будко заявив наступне. Ніяких гарантійних листів з адміністрації він не отримував. Ніяких вказівок щодо обілечення пільгових категорій по посвідченням він також не отримував. І далі вони розмовляли ще там хвилин 15. Отака нас сьогоднішній день. Що значить подождіть? Прості люди за вас. Що значить подождіть? Що ждать? Що ждать? А що ждать? Ти просто похлопав. Я похлопав. Ні, не все. Надо їхати. А нам не надо їхати. Що це за хам? Що це за хам? Оце хам. А що це таке? А скільки людей стоїть? Так ви зараз і думаєте про себе, а про других ви зараз подумали? Ні, всіх думають про себе. Ну так стоїть між двома і рейс. Подумайте про других. Подумайте про других. Зачем другі замерзли? А я понимаю, я не знаю. Что ты робишь? Закрий рот! Закрий рот! За то, что ты посадил в окопах, закрый рот, чужой! Да. А не надо закрывать рот! Вот смотри, сколько людей! Нет, ты не одного ловишь! А ты подойди к ним и скажи! Я сам поймаю, я тут общался с людьми! Мы сейчас общаемся, вот давай сейчас! Пацаны, вот вопрос возник! Ну ты скажи им! Ты не одного лови! Ты скажи всем! Кто у вас старший? Не знаю! Як ты не знаешь? А что ты за сбор? Анархия! Анархия! Бум, с командой слышишь! Ні, все, зараз. Пацани, ви самі. Пойдите туда и решайте там. Покажите. За счет нас, пожалуйста. Дальше кого? Типа за... То, що асфальт полежали, блядь. Своєму городу. Мужчини! О! Та вони там автобуси. Ну, які, то пиза було. І мені беріть, я помагаю. Міліція пішла з народом, пішли. Тобто ми не будемо дурака валяти, ну просто щоб вона була, щоб успіли позвонити туди, щоб 15 минут. Давай зберемо всіх. Смотри, скільки сил у нас. Вот, 15. Вот смотри, громадська організація товариства ветеранів АТО знімає з себе відповідальність за дану акцію. Тому що акція була заявлена по блокуванню автовокзалу. Так а чому сюди признали? Хто голосував іти сюди, я не знаю. Мене, я був на другому просто блокуванні. Хто вас приганяв, хлопці? Ну, ви не в тому місці, щоб вже вас приганяв. Значить так під кулі лягають, а тут тебе треба ще приганяти. Була домовлені, що зараз буде виїжджати сюди і де вони? І де вони? З області. А де вони? Дві години прочекали. Добре, питання ще одне. Акція була заявлена на автовокзалі.
Діма, зв'язку. Зв'язку з тим, що ніхто не прибув. 15 хвилин стоїм, 15 сходим. 15 стоїм, 15 сходим. Добре, хто бере відповідальність за проведення акції? Ветерани афганців і АТО, і все. Разом всі. У нас колективна відповідальність. Просто є пропозиція. Шановні. Пару чоловік вперед вислить, щоб ви просто предупреждали людей, щоб вони там не нервничали. Пару чоловік. Час очері стане. Вони ще надо нікуди розходитися. Вони зараз. Стой. Пішли. А так все потягнуто. Хай наші хлопці. Вони підтягнуть. Вони переходять. Вони переходять. На що? Та на що на вас стає? Ось так перекрили, да і все. Ось вас там і пацана пропускає. Приїжджай, хлопці. Ось ти ось катаєш, ви убудеш. Давай, приїжджай. Приїжджай, приїжджай. Та быстрей ти! Приїжджай. Залий знов. Залий, іду. Витягуй. Ой, яка краса. Долго? 15 минут. Трасса заблокирована. Режим такой. 15 минут блокировано, 15 пропускаем. 15 блокировано, 15 пропускаем. Это первый этап. Давай. Да, ну это громада решила. А он за что-то стоит. А я за что-то стою. Вы куда-то едете, он за что-то стоит. В чем вопрос? Хорошо. Смотри номер. Хорошо. Им можно. Акція пішла більш масово. Я ще не учасник. А, більше трошки. Да. Нічого, скоро буде наш. Я знаю, що ви дурочки. Ні. А ну показуй, так. За 4 минути. 4 минути. А то за ним, добре, чи було. А то хто ще далі, ми його не пустимо. Кілька маленьких дітей. Ну так не ходи. Я вже не хочу, Тут все вместе. Все вместе. Ні, ну це реально. Все вместе. Все. Сереж, давай пойдем пройдем. Все вместе решили, тут я шоу. Я на совещание вижу. Хотели как по уму, а то сейчас.
або головка. А це я не ви не біленькі, не я не біленькі. Ви знаєте, хто я. Тоді Бог з вами. Да. Я з ким розмовляти? За всіми. За всіми попробуйте. Да. Я пропоную прийти в конструктивне русло. О 15-й годині збираємося. О 14-й годині у нас штаб. Пане Олеже, пускай вони сюди їдуть. Ви ждали там 2 часа. Так. Столу сталося набагато гірше, ніж було. Ми повірили, ми сиділи з вами, розмовляли, як цивілізовані люди. Був Ханко, який, до речі, сьогодні був должен перший сюди прийти, раніше вас. Але після того, як ми з вами закінчили розмову і надіялися на те, що стане на свої місця, все буде добре. Стало гаразд гірше. Хлопці просто викидують з маршруту. Це вже нікуди не лізе. Зовсім. Значить, що стосується фінансування, тут єдина зміна – це в фінансуванні. Тобто порядок заключення договорів залишився той же. Перевізники заключають договори про перевозку. І паралельно заключають так же, як і було з обізами на відшкодування пільгового перевезення. Як я і казав, що відповідне фінансування є, 7 районів вже прийняло. У інших районів ці питання на наступну сесію винесені. Тобто ці питання з'ясовані. Чому це не відбувається? Давайте розбиратися. Я пропоную о 15-й годині делегувати відповідно ваших представників. Ми сядемо, будемо розбиратися. Буде і Пісоцький, і Голова, і Біленький, і Ханко, і я буду. Запросимо по максимуму перевізників, хто, у кого є претензії до кого в першу чергу. І будемо розбиратися. Я пропоную такий шлях. О 14-й годині просто буде проходити штаб ТНТНС. У нас Полтавська область достигла епідемічного приділу. Ми проводимо відповідні заходи по грипу відповідно. Чому це не зроблено було? А за 10 днів? Зроблено. Начальник транспортного відділу доповів, що з перевізниками з усіма зустрічався, що всі підтвердили пільгове перевезення наших громадян. Давайте розбиратися. Будемо підключати інспекцію, хай виходять разом і провіряють всі ці питання. Ви нам пропонуєте робити. Задаю те, що задавав, хвилинку уваги. Питання задаю те, що задавав на круглому столі. Хто відповів, було питання на круглому столі, за це питання, за те, що станом на 18 чи 17 число, коли ми збирались, чиновників не поніс рішення. Зараз ви когось після круглого столу наказали? Ще раз, за... Покарали кого? Покарали когось після круглого столу, чому? За порушення. Є, ну я не готов. Слова, не одні готов. Слова. Наступне питання. Після сьогоднішніх подій ви знімете з посади начальника транспортного відділу, який не виконав ваше розпорядження, і пан Біленький, начальник автостанції, доповів, що ніхто йому ніяких вказівок не давав, ніяких документів він не отримував. Хто за це понесе прямо зараз, скажіть, покарання? Ну, я думаю, що розберуться і понесуть покарання. Я не можу фамілію назвати, я не веду кадрову політику. Наступне, хто понесе покарання за те, що вчора були розвезені листи про інформування проведення мітингу, і ви сьогодні сказали, що ви нічого не знаєте. Чому ні канцелярія обласної ради, ні канцелярія облдержадміністрації за винятком МВС і МЧС спрацювали, ваші підлеглі служби не працювали. Тут будуть хтось покарані, що люди простояли на морозі за свої законні права, порушені якимись чиновниками? Обов'язково будуть покарані люди. Олег Євгенович, начальник транспортного відділу буде знятий з посади чи ні? І начальник управління соціального захисту, який мав це робити пані Корнієнка? Ще раз говорю, кадровими питаннями займається... Я тут відповідальність винних у порушенні закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту за відмову у наданні пільгового проїзду. Третє, довести до всіх перевізників, працівників автовокзалів та автостанцій про необхідність виконання даного закону в частині забезпечення пільгового проїзду та зобов'язати їх розмістити цю інформацію в усіх транспортних засобах, які здійснюють пасажирське перевезення. І четверте, 29 січня на сесії обласної ради заслухати звіт голови Полтавської обласної ради Біленького про виконання закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту в частині забезпечення пільгового проїзду. Це наші вимоги вам передаю.
І ще вам хочу усно, Олег Євгенович, сказати декілька слів. За оці 2-3 години, які ми знаходились тут, ми мали лише порозуміння від тих людей, яких утримували, які стали заручниками влади. Вони казали: молодці хлопці, тримайтеся. Тому я хочу вам сказати, єдиною своєї організації, що якщо на протязі 3 днів не будуть прийняті кадрові рішення відносно начальника управління соціального захисту, це її кусок хліба, начальника транспортного відділу, це його кусок хліба, хто там канцелярії, то саме дозволу винуватий, то наша організація, громадська організація учасників АТО і волонтерів прийме інші міри, і ми будемо вважати дії, які їх покривательство, за сепаратизм. І будемо діяти згідно тої ситуації, яка буде складуватись. Крапка. Ще раз запрошую на 15-ту годину з цього питання в облдержадміністрацію на засідання відповідної комісії. Доповнюю, зараз я представляю товариство ветеранів АТО, попереджувальна акція була проведена на автовокзалі. І там була санкціонована, зараз це перейшло в стихійне. Але повторюю, що акція була попереджувальною і являється попереджувальною. Якщо влада не проігнорує дані, не вжиє заходів ефективних до поправлення ситуації, я як обласна філія буду організовувати подібні акції по області. Дякую за увагу. Тому, Олег Євгенович, навіть працівники міліції, які процентів 20-30 пройшли через схід, вас не підтримують. І ті хлопці, які стояли разом з нами, мерзли в погонах МВС діючі, вони підтримують нас. Серед нас було багато і діючих офіцерів, і сержантів. Серед нас були діючі працівники МВС. Тому майте на увазі, вас захищати не буде нікому, крім нас. Хіба що Янукович буде вас захищати. Да, Олег Євгенович, я ще що хочу сказати. Влада повинна була зробити одне. Визвати перевозчиків і сказати: ви повинні соблюдати закон. Якщо ви будете нарушати, ми будемо забирати ліцензії. А ми з вами потім розчитаємося. Так ви повинні були гарантувати. Ну за що ж? Мені стидно, що ми людей задержуємо, що тут мерзнемо ми. Мені теж стидно за це. Я ще раз кажу, що дійсно... Вам стидно за те, що нічого не зробили за неділю? Я ще раз кажу, що робили і провели, я ще раз наголошую, що по районам, головам районної адміністрації була така робота проведена і просили їх на місцях це зробити. Тут доповів начальник транспортного відділу, що така робота проведена з транспортними підприємствами. Зараз о 15-й годині ми ці питання розберемо під води. Я... Ну, по управлінню соцзахисту вони готові заключати договори, і питань немає. Сказали, молодці, пацани, спасибо вам. Ні, так правильно, так і говорили. Спасибо вам, тому що тут більше знали, що такого не можна робити. Що треба по-людськи відносити. Я Синяївському сьогодні дзвонив, розказував. Буквально вчора ввечері... Що як його брали головою, так і ви переберуть ще. Я чесно став.